Музей це святая святих. Він дає змогу побудувати в давньому минулому, побачити сьогодення людства, його здобутки і навіть заглянути у майбутнє. У музеях дбайливо зібрано і зберігається все, що нам, українцям, дороге, що є гордістю нашого народу, і це закономірно. Адже не вартий майбутнього той народ, який не цінує свого минулого. Нам є чим пишатися, нам є що берегти. Нам є. Що захищати Мілянській спеціальній школі створений? Шкільний етнографічний музей у 1995 році. У 2010 році наш заклад отримав свідоцтво про реєстрацію нашого шкільного музею. Ініціатором створення музею була наша вихователь, педагог берегиня нашого шкільного музею Чекі Злата Володимирівна. Спільно із нашим педагогічним колективом, батьківським колективом. Е Дітьми надбали такий шкільний етнографічний музей. Зібрані експозиції від українського козацтва до сьогоднішнього дня. Наші здобувачі освіти в оригінальній формі проводять екскурсію. Експонат нашого музею називається на букву П. Тобто портрет, писанка, подушки, піч, портфель, перо, прапор, півник, який став. Символом незламності нашого українського народу експозиція Герої не вмирають. Навчався в нашому закладі освіти Віктор Єременко і в 2014 році долучився добровільно до захисту нашої держави, але е, отримав е, поранення. Несумісне з життям. Тому в нашому закладі створена така експозиція і почесна е, дошка його пам'яті. Дуже часто проводимо зустрічі з нашими патріотами е, не тільки Смілянщини, а й Черкаської області. Це е, Юрій Сухарів, який також воював на Сході, і сьогодні він також знаходиться там. В 2014 році проявив себе героєм, патріотом. І отримав нагороди, які е, також нам віддав е, в наш музей як експонат. Тісно спілкуємося, співпрацюємо з волонтерами Олексієм Святенком, е, який також постійно долучається до волонтерських заходів. На передову постійно возить гуманітарну допомогу. І от також нам в музей надав експонати, які перебували там. Ще також спілкуємося з нашим смілянином Байдою. Олександром, який також е, був на передовій, привіз нам прапор Холодного Яру, який дійсно був спалений на передовій на сході України. Потримавши цей прапор, експонати зброї, діти е, можуть. Е, Відчути важку долю українців, також відчути себе патріотами, і вони готові виступити на захист нашої держави. У музеї є український господар та господиня. І також відтворена частинка української хати, яка була в давнину. І зусиллями наших педагогів, які е, від своїх бабусь прийняли традиції, принесли сорочки, дивіться, вишиті подушки, колиска. зверніть увагу на вишиті рушники. Є речі, якими користувалися українці в давнину: ступа, бодня, піч та інший український реманент, які використовували в побуті. Найцікавішим експонатом нашого шкільного музею є горіхова скриня, який понад 100 років. Вона міцна завдяки ластівчиному з'єднанню деталей бокової і передньої стінки. Перевагою такого з'єднання була впевненість на те, що скриня служитиме довго. Начиння скрині повністю відповідає експонатам, описаним у вірші Євгена Гуцела скриня. На миснику ви бачите колекцію українських глечиків. Поряд з ними розташована колекція українських хусток та вишитих картин. Однією з експозицій в нашому шкільному музеї це є стара школа. Тут знаходяться перо, яким раніше писали зошит, якому більше 60 років, рахівниця, такий портфель. Згадайте у музеї створена творча Шевченкіана руками наших педагогів. Вишиті портрети Шевченка, вірші Тараса Григоровича Шевченка. Зверніть увагу, рівно 60 років тому, у 1962 році, у нашому закладі освіти. Побував Василь Андрійович Симоненко спільно з Миколою Семеновичем Сніжко та Олексією Бакуменко. Не один раз у рік ми проводимо е, зустрічі із чудовими талановитими людьми. Це письменники, це поети, е, це люди, які захоплюються природою, які вивчають історію рідного краю, е, приносять свої знання, свою інформацію до наших діток. Постійно проводяться традиційні заходи народних свят. Це і до Дня Андрія, і до Миколая, і інших свят. Дуже цікаві заходи. Проводимо із бібліотекарем під час місячних шкільних бібліотек. Вивчаємо традиції українського народу та краєзнавства на прикладі нашого музею. Ми гостинно запрошуємо вас відвідати наш шкільний етнографічний музей.